І за крок від трагедії мешканці двоповерхівки у Черкасах. Вони вже півроку живуть, боячись обвалу. Торік, восени, під час ремонту тепломережі, вода підмила фундамент цього будинку. Проте комунальники запевняють, що невинні. У ситуації розбирався Станіслав Кухарчук. Олександр із сумом показує свою колись затишну квартиру. На очах вона перетворюється на руїну. Влітку планував провести косметичний ремонт, але стіни та стеля вкрилися дрібними тріщинами. І з кожним днем стан тільки погіршується. Їх не було зовсім. І ось ці тріщини йдуть більш видніше, вони тут ширші, йдуть до саме дверей. І видно, що вони розширюються, коли ти це вночі, якщо там просинаєшся, можна почути, що чутно, як тріщить. Просто тріщить. Подібна ситуація у всіх квартирах цієї старенької двоповерхівки. З весни будівля тріщить по швах. Фасад вже просів на кілька сантиметрів і от-от може завалитись. Коли тільки почалося, то ця тріщина була розміром десь ось така. І бачите тепер самі, бачите, наскільки вона розширюється, наскільки вона збільшилася. Причиною руйнування місцеві жителі вважають минулорічний ремонт теплових мереж, що проходять під будинком. З жовтня по лютий місцеве підприємство «Теплокомуненерго» міняло тут труби. Люди кажуть, у комунальників стався порив і вода вимила землю з-під фундаменту. Чиновники нічим не зарадили, лише надіслали комісію. Два місяці гаряча вода затікала під фундамент нашого дому. Вони зафіксували, що відбулося сув, вони зафіксували, що порив, вони зафіксували, оці поставили маяки. На цьому все. Щоправда, причин руйнування комісія так і не встановила. Комунальники ж своєї вини в тому, що сталося, не бачать. Керівник «Теплокомуненерго» запевняє, виконували лише зовнішні роботи. Був порив, роботи виконувала Придніпровська СУП. Ми до того пориву ніякого відношення не маємо. Зовнішні роботи до стіни дома виконувалися, виконані. Там нова мережа. Так звані СУБи, комунальні служби утримання будинків, мерія скоротила ще на початку цього літа. Нині цим займається приватна компанія. У міськвиконкомі кажуть, офіційно невідомо, яке комунальне підприємство винне у руйнуванні, тому грошей на ремонт будинку виділити поки не можуть. Взагалі потрібно встановити, чи будинок придатний до ремонту. Якщо він придатний до ремонту, дійсно вважаю правильно виносити на наступний бюджетний рік кошти закладати на теплокомуненерго для того, щоб вони провели ці ремонтні роботи, усунули свої. Немає гарантій того, що депутати підтримують. Щоб встановити причини руйнування, чиновники радять мешканцям замовити і оплатити експертизу, а потім із її висновками звертатись до міськради або подавати судовий позов на комунальників. Щоправда, часу на це у людей вже немає. Через місяць у Черкасах стартує опалювальний сезон, і якщо у мережі «Теплокомуненерго» станеться черговий порив, старенький будинок може просто завалитись. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси.